Вирішив познімати на місці відпочинку Порогі, яке знаходиться між село Забридь і Сіль. Досить красиве місце, красиві водоспади. Політав з коптера, досить красиве вийде відео. Але ще вам покажу зараз, як на самому ділі виглядає це відео, яка тут грязь, мусор і це все остальне. Так маскирують, повичуваючи мусор. Сам берег приблизно виглядає більш-менш хайним, більш-менш, це умовно більш-менш. Кострище таке, звісно, бутилки стандарт. І пішло, поїхало. Тут мусор. Красиві, але не краще, не дуже. Палили, незвісно, що мусор. Свині, самі настоящі. Тут потрібно першим ділом пораїти. Тут поза цякою бідло ти пораїти. Ну, що мало познімати, не люди видять. Сиділи відпочиваючи, теж позмущалися на якийсь хайдер, мусор по нашому. Так все виглядає. Діло в тому, що приїхав тепер полум'янник з Праги. Я його сюди повів, реально стидно. Стидно було, що я сюди його привів. Ми до такого ж звикли, але з нами відпочинку, так сказати, родзинка наша. І тут ми можемо зберегти сюди мусор, пакети. Тоже приблизно так виглядає все. Сюди нам до європейців, у нас свій етикет, своя етика, культура. Приблизно отак тут все. Між іншим, це нацпарк. Я думаю, за це 100% будуть якісь кошти, дивіться. Ще пачки стандартної жидкості, все, що хочете. Такий вказівник у них, хто тут є, чи верніше за все був, вже скоріше цього нічого нема. Ось такий бардак. Бардак, срач. Десь далі дому. Свин. Довж цього берега. Це не є антиреклама, це просто заклик, щоб люди дивились і за собою обирали. Таких місць у нас дуже мало. І то, що осталось застрати, то не дуже красиво. Звісно, отак тут все виглядає. Thank you.
Thank you.